сауна і это. Ну, Там помитися у нас велика проблема. ну и форму стирать тоже надо. Ми, кримсько-татарський підрозділ імені Номана Челебіджіхана, висловлюємо подяку нашим друзям, які подарували нам такий прекрасний банно-прачечний комплекс, сауна, стиральні машинки для нашого побуту там на нулі. І ми вас чекаємо в Криму після перемоги. Слава Україні! Героям слава!